Офіційний виїзд буде запланований на 11 годину. Буде проїзд по вулиці 15 квітня, Степана Бандери, Руська, розворот біля Тернопільської дамби, з того замкова Грушевського і виїзд на театральний майдан. Десь приблизно о 12 годині почнеться дійство на театральному майдані. І відповідно там буде виголошена промова чи символічне запалення свічок і вкладання квітів. Ця колона проїде під супровом Державтоінспекції, звичайно, але з дотриманням всіх вимог правил дорожнього руху. Якщо загорається, наприклад, червоне світло під час руху колони, всі активісти будуть зупинятись, відповідно не порушуючи правил дорожнього руху, які можуть призвести до дорожньо-транспортної пригоди. У тернопільському автопробізі в пам'ять жертв ДТП в неділю 18 листопада передбачають організатори буде до 20 автомобілів. Акцію, ініційовану громадською організацією Racing Team Тернопіль, уже підтримали окремі автоклуби міста. Також до участі запрошують усіх небайдужих. Це такий день, який частково зачіпає кожну людину, кожного водія. Відповідно, якщо є бажання, якщо є можливість, якщо є автомобіль, я би попросив би, щоб тернополяни підтримати нас в даній акції, як не як для більшості людей це справді важливо. Крім того, ми звертаємося на даний час до священників всіх конфесій, щоб вони все ж таки провели якусь літургію в пам'ять жертв дорожньо-транспортної пригоди, звернутися до парафіян з проханням дотримуватись правил дорожнього руху. Це раз. Ну і, звичайно, не порушувати ці правила, адже кожне порушення – це, знову ж, травма може призвести до дуже важких наслідків.